Доброго ранку, активні люди. Завжди, коли просипаємось, будемо лагідні для себе. Робимо дуже повільні, м'які рухи, не скачемо, не пригаємо. І перше, що ми робимо, то розтягуємо хребет. Випрямляємо ніжки, руки переводимо за голову, тягнемося п'яточками в одну стіну, так, долоньками намагаємося дістати іншу стіну. І відчуваємо, як з'являється простір поміж хребцями. Це перша асана. Далі починаємо пропрацьовувати наші суглобчики. Стряхуємо кисті рук, лікті також пропрацьовуємо. Крутимо в одну сторону, потім в іншу сторону. Може вже хрумкотіти починає, то робимо рухи так, як у вас виходить, з увагою до свого стану. Робимо все в своєму діапазоні. Спочатку одну ніжку потягнули, зігнули коліно, якнаймога вище. І крутимо ступню. Да? Пальчики на ногах також рухаються. Наше завдання – прогріти всі суглоби. Особливо, якщо спати було прохолодно. Змінюємо ніжку. Робіть зі мною, продовжуйте цього 5 хвилин. А самопочуття після такої гімнастики буде набагато краще. Далі підіймаємо ніжки догори і тягнемо їх на себе. Так, як виходить, можна зігнути коліна і тягнути на себе. А тепер коліна давлять на живіт і качаємося із сторони в сторону. Потихесеньку прогриваємось. І така асана ще допомагає нам запускати лімфодренажну систему, вузелки у животі, які знаходяться. Переступили однією ногою через іншу руку, відвели в сторону, зробили скрутку лежачи. Поміняли сторону, поклали ручку на коліно, розкрилися, допомагаємо рукою коліно, тиснемо до килимка, до кроваті. І відчуваємо, як тіло просинається, зігрівається. Дуже важливо робити розминку перед тим, як починати свій день. У цій асані вона називається «Поза визволення вітру». Ми також запускаємо лімфодренажну систему, яка в нас виводить токсини із тіла. Ми робимо масаж живота на вдосі коліна. Від живота на видосі додавлюємо, нібито вичавлюємо з себе повітря. І наприкінці трішки припідняли голову, також потягнулися. Зараз руки та ноги догори. Можна лежати в цій асані набагато більше часу, да? Але нам пора вже вставати. То потихесенько присіли, попрацювали із шийкою від одного плеча до іншого діапазон, слідкуйте, щоб він був для вас комфортний. Пропрацювали щіку, посмішка на обличчі, розтягнули губи у легеньку посмішку, бо на сьогодні ще буде дуже цікавий день. Покрутили плечима спочатку назад, розкриваємось, дихаємо під цей час через ніс, дихаємо глибоко. Покрутили плечима вперед, дихання м'яке, посмішка на обличчі, і тіло вже майже повністю прокинулося. Ще трішки поробимо конасани, це бокові витяжіння, да? І тоді всі-всі суглобчики будуть прогріті, наше тіло буде готове до того, щоб провести ще один активний день цього життя. Поробили конасани, бокові витяжіння, тіло стає ще гнучкішим та теплішим. Все, можна йти.